яблука, груша. Одразу туди ж. Трішки води. Ой, гарно. Гарна текстура. Не змінило колір. В міру солодке. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Утехо, один з найбільших виробників автоклавів в Україні. Мене звати Іван Іванчук. Наш черговий випуск. Спеціально підбирали, що для вас приготувати. Ми з командою сиділи, говорили, думали, гадали. І загалом дійшли висновку до того, що у нас на каналі не вистачає дитячого харчування. Всім дякую, хто підписує. Дякуємо, що користуєтеся, розказуєте, як у вас виходить з автоклавом готувати. Буду готувати дитяче таке пюре. Взагалі дитячих харчування зараз є дуже багато, воно різноманітне, є і паштети, і м'ясні, і нем'ясні, і овочеві, і пюрешки. Все воно різне, розраховано на різну вікову групу дітей, предхарчування, з цукром, без цукру, дуже багато нюансів різних. Я покажу універсальні три рецепти в одному відео, три простих, зрозумілих, які може приготувати кожен з тих продуктів, що є як і в літній сезон, так і в зимній сезон. Звичайно, коли літній сезон, вони набагато більш вітамінніші, вони налиті сонцем, любов'ю. Загалом ці продукти, що я зараз підібрав, вони завжди круглий рік залишаються величезною кількістю вітамінів і завжди класно смакують. Отже, у мене якісь речі вже є підготовлені, щось я собі вже підрізав, щось підготував, щоб власне, ось цей ефірний час не займати всякими дурницями. Почнемо з яблук. Що я вибираю? Яблука я вибираю не суперсолодкі, взагалі дитяче харчування, воно, знаєте, каже, не потрібно додавати якогось цукру, бо тому що є природній цукор та солод в наших продуктах, які ми використовуємо. А тому на ранній період, от власне, коли ці пюре можна давати дітям, наприклад, там до 1-2 року, воно сміло буде підходити, тому що у нас не міститься якихось цукрів, якихось інших замінників цукру, а чиста фруктоза в наших фруктах. Один сорт, це у нас більш кисленький, Гренні Сміт. Ось, власне, ось так воно виглядає. Ось, вони більш кисліші, я їх вже трішки тут собі підчистив, щоб порізати. А другий чуть-чуть солодкий, але загалом вони всі такі, знаєте, не є супер приторно якісь кислі, які неможливо там їсти. А тому ми зробимо так, у нас буде 4 баночки, дві з них це буде з одним пюре і по одній з іншим якимось пюре. 300 грам яблучок. Тобто по 150 Гремі Сміт і другого сорту чуть солодшого. Я насправді не знаю, як він називається. Якщо хто знає, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ось так воно виглядає. Ось таке гарненьке. 150 того, 150 того. І туди гарбуз, який я також вже почистив. Гарбуз я вибираю такий, що був дуже класний, помаранчевий. Він є або мускат, або гітара. От рекомендую їх використовувати. Вони легко солодкові, приємні на запах, ну а на смак вони теж дуже класно смакують. І тому буду відправляти це все в один сотейничок. Нам потрібно це проварити до готовності і після чого зблендувати. Таким чином ми за одним заходом приготуємо один одразу вид того пюре, що нам потрібно. І ось так гарбузика туди також в рівній кількості. Насправді ви можете кількість варіювати. Якщо вам подобається більше яблучка, а менше гарбуз, додайте просто менше. Я роблю пів на пів і воно буде супер. Додаю трішки води. Консистенцію ви самі можете коригувати. Якщо ви любите більше, воно було таке пюреподібне, густеньке, випаровуйте більше, щоб виділився пектин. Якщо ви любите, щоб воно було там, не знаю, рідше, просто зробіть його рідше, коригуючи водою. Я додатково накрию кришкою, цим самим таким лайфхаком я трошки пришвидшу час готування, а загалом і всі оті аромати, вони залишаться всередині. Одразу паралельно готую до другого нашого пюре. Друге, це у нас буде морква, селера та яблуко. Яблуко використовую ті ж, тобто ми за одним заходом вбиваємо двох зайців, так би мовити. 300 грам морквочки, 250 селери кореню і 300 грам яблучок. Так само два сорти. Коротенький лайфхак. От завжди, коли щось готуєте, старайтеся давати, чи це в сотейник, чи в каструлю, чи в сковорідку, по мірі того, що довше, а що менше готується. Що я маю на увазі? От, тобто, у нас зараз буде пюре з селери, яблучка і моркви. Морква достатньо тверда, вона класно розм'якшується, класно з неї пюре виходить, але вона загалом готується довго. Тому в каструльку ми будемо вкидати спочатку моркву, я її навіть чуть дрібніше порізав, з водою. Морква практично буде м'яка, а тоді кидаю селеру та яблуко. Ось так.
Отже, друзі, ми перекинули з кастрюльки наш гарбуз з яблуком сюди. Зараз будемо перебивати погружним блендером. Закидаю в кастрюльку наступне наше пюре, а це буде морквочка, яблуко та селера. Тому це наразі готується, а тут будемо перебивати в наше пюре. Ось загалом у нас вийшла ось така консистенція нашого пюре, гарбуз разом з яблуком. Ось так воно виглядає, таке доволі густеньке. Мені подобається така консистенція. Воно супер виглядає, воно повинно після приготування в автоклаві мати гарний колір. Якщо ви хочете більш таку, знаєте, рівнішу консистенцію, можете додатково протерти через сито. У моєму випадку я залишу ось у такому форматі. І буду одразу це переливати до нашої баночки. Тобто наше перше пюре готово. Наша морквочка стала м'якою, ми додали яблучко та селеру. Зараз воно собі готується, а за той час у нас залишається з наших усіх пюре третє пюре – це груша-яблуко. Напевне, це один з моїх улюблених поєднань, де є солодка груша і кисленьке яблуко, щось одне в таке входить. І це все ми підсилимо тим, що додамо нашої трішки апельсинової цедри. Загалом у нас тут десь є так само 300-400 грам груші та 300-400 яблука. Наше пюре, селера, яблучко і морквочка готові. Перекидаємо їх гарненько ось сюди для того, щоб перебити в однорідну масу в пюре. Яблука, груша. Одразу туди ж. Трішки води. Це доволі м'які фрукти, вони швидко розваряться і швидко приготуються. Як ви помітили, ми все готуємо без цукру, тому воно буде максимально корисне і для діток буде в самий раз. Ось, це перебиваємо також блендером. Загалом у нас вийшла ось така консистенція нашого пюре. Воно має помаранчевий колір. Пам'ятаємо, що плюс після приготування воно трішки втратить колір, стане, можливо, чуть блідішим, але всі смакові якості, всі корисні елементи залишаться у нас тут. Можна навіть додатково вже скуштувати. Воно дуже зараз смачне. Воно не є суперсолодке. Я відчуваю селеру, я відчуваю, наприклад, морквочку і кисленьке яблуко. Готуйте, пробуйте. А ми це в баночки відправляємо. Ось так загалом виглядає наше пюре з груші та яблука. До груші з яблуком додаємо нашої цедри. А тепер розказую основний лайфхак ось цього всього. Будь-які смузі, будь-які ваші фреші, будь-які пюрешки потребують одного продукту. Потрібно трішки жиру. В нашому випадку це буде звичайна соняшникова олія. Буквально по 5 грам, 5-10, ось тако. А робимо ми це для того, щоб клітковина могла засвоюватися. Бо сама по собі клітковина – це нічого. Тобто ці всі вітаміни, вони потребують трішки жиру. Тому такий лайфхак надасть більше корисних елементів мікро та макро. Ось так нашу цедру сим розмішуємо. І будемо закривати твіст кришечками. І будемо готувати наші пюрешки при температурі 100 градусів 15 хвилин.
Отже, друзі, наші пюре готові. В нас температура та час закінчилися, а температура, власне, зменшилася. Я нагадаю, ми готували груша, яблуко, апельсинова цедра. Я, власне, на це ставлю найбільшу ставку, бо це, мені здається, найсмачніше. Ми готували селера корінь, морква та яблучко, та яблуко з гарбузом. Ну, загалом всі повинні бути просто смачненькими, досить дієтичними. І як для діток, це буде дуже класна альтернатива ось цим дорогим покупним пюрешкам. Напишіть, будь ласка, в коментарях ось цього рецепту, що більше вам смакує. Бо насправді не всі люблять, наприклад, селеро, не всім там гарбуз може заходити. Але загалом напишіть, які поєднання з фруктів та овочів вам більше подобаються, та що б схожого ви хотіли побачити в наступних рецептах. Можливо, це не має бути щось дитяче, а якесь, наприклад, вишня з вином, або не знаю, там. Ну, загалом, напишіть, будь ласка, а ми обов'язково переглянемо та, сподіваюся, приготуємо. А зараз будемо куштувати. Ой, гарно. Фу, воно пахне як апельсиновий джем. Гарна текстура, не змінило колір, воно таке доволі густеньке. В міру солодке, кисленьке, за рахунок двох видів яблук, я відчуваю солодкове, Гремі Сміт, отаке кисленьке і груша, кайф. Всім дякую, хто дивився, підписуйтесь на канал Утехо. Користуйтеся, воно є безпечним, воно зручно, просто зручно. Загалом ми робимо три різних пюрешки за одним заходом і з різними лайфхаками. Дякую, хто з нами, хто дивився. Чекайте нових відосів, а ми обов'язково будемо знімати. І всім пока!